Дуже часто з'являється стук десь в районі рульового механізму. Всі грішать на наконечники рульових тяг, на рульові тяги, на шарові опори, на сайлент-блоки інколи. І не можуть знайти цей стук. Інколи навіть міняється рульова рейка із-за цього стуку, рульовий механізм. Ніхто не звертає на таку маленьку штучку, на таку зірочку, муфточку, яка стоїть на з'єднанні рульового механізму з електронасосом. Стоїть отака муфточка. Вона виробляється з часом. І з'являється стук. Інколи були такі моменти. Ставлять нову рейку, а стук не виходить. Тобто причина була не в самій рейці, а банально в цій муфточці.